Дорогі наші батьки, ми вас любимо і щиро хочемо привітати з Новим роком та Різдвом Христовим. Привіт від мене побажання, здоров'я та щастя. А від мене тепло та злагоду. А я бажаю, щоб ваш прийдешній 2021 рік став для вас найкращим. Хай кожна мить буде позитивною. Бажаю незабутніх сюрпризів. Хай цей рік дарує для вас обійми і прихильність. Хай ваші мрії збудуться. Хай новий рік, рік бичка, наш рік принесе нам багато настрою та посмішок. Щиро бажаю вам усім успіхів. Хай з вами буде благополуччя і достаток. Я хочу, щоб ви придумали для себе гарну подорож, поїхали в неї і отримали багато гарних вражень. Хай кожен день нового року дарує вам цілий мішок веселощів. Бажаю вам багато нових відкриттів, подорожей, романтичних зустрічей. Бажаю, щоб у 2021 році забули про коронавірус. Я дуже хочу, щоб в цьому році всі ваші мрії збулися. Бажаю вам добра та любові. А я бажаю усім про 6,6. Хай 2021 рік подарує вам диво. Бажаємо вам слухняних і розумних дітей. Ми обіцяємо вас обіймати, цілувати і любити. Дорогі наші батьки 6 А класу, ми з дітьми вас дуже-дуже любимо. Щиро вітаємо з Новим роком. Сподіваємося, що 2021 принесе лише здоров'я, слухняних, здорових дітей і задоволення від життя. З Новим роком!